Батальйон морської піхоти і військово-морських сил Збройних сил України розпочав активну фазу. На базі Чорноморського тренувального центру, що у Старому Криму, пройшли збори з гранатометниками РПГ-7В, АГС-17 та снайперами. На них матроси призову «Осінь-2012» та молоді контрактники виконали перші постріли зі штатної зброї. Після трьохденної теоретичної підготовки і розташування батальйону хлопці вже на полігоні випробували себе у реальних умовах і виконали вправи навчальних стрільб. На бойових позиціях – гранатометники РПГ-7. Під пильним оком керівника зборів Віталія Ликова юнаки повторили теорію, нагадали правила користування зброєю, пройшли інструктаж з техніки безпеки. На дальній ділянці на Чорноморському тренувальному центрі морської піхоти проходить навчання матросів призову 2-12. На даний час ми займаємося виконанням першої правил навчальних стрільб для гранатометників. Матроси поновують нормативи 1-2. Свій багаторічний досвід передає і старший прапорщик Ігор Сичевський. За 20-річну військову службу 14 з них навчає молодих солдат стріляти з АГС-17. Два пристрілочних, 6 на ураження. Саме так вели вогонь морпіхи по протитанковому гранатометі, що знаходився на відстані 1200 метрів. На даний момент ми знаходимося на практичних стрільбах, виконуємо перше упражнення на учебній стрільбі з АГС-17. Це стрільба з місця з непідготовленої вогневої позиції, ціль протитанковий гранатомет в окопі. Далі це цілі 1200. Поділився своїми враженнями від практичних стрільб гранатометник гранатометного відділення матрос Віктор Бачурін. Він розповів, що не дивлячись на відсутність практики, йому вдалося з третього пострілу знищити ціль. Цим задоволений і керівник стрільби, і сам Віктор. 3 дні у нас була підготовка, збори були. Тепер виїхали на полігон. З третього разу попав в ціль. Ощущення отличне, мощь чувствується гранатомета. Стріляв перший раз. Все вийшло. У свою чергу снайпери відточували майстерність стрільби зі снайперської гвинтівки «Драгунова». Ця категорія військових потребує особливої підготовки. Тут вчили влучно стріляти, враховуючи швидкість вітру, а також дистанцію до цілі. Заступник командира батальйону майор Володимир Баранюк підкреслив, що цей рік стане досить напруженим для морських піхотинців. Вони візьмуть участь у низці військових навчань, що пройдуть як на території, так і за межами нашої держави. У цьому навчальному році ми будемо, як завжди, приймати участь у навчаннях «Фарватер миру», «Сібриз». Також наші підрозділи будуть приймати участь у бойовій службі у Чорному морі та Середземному морях, заходом в порти Іспанії та Франції. Також наприкінці року у двосторонньому навчанні та у вересні наш батальйон планується під оцінку головної інспекції Міністерства оборони.